Розвиток медицини, освітнє, наукове і лікувально-діагностичне середовище. Про це та інше говорили медики під час брифінгу у стінах профільного вишу. Зокрема, згадали і про можливе об'єднання університетів в області. Більше наш Денис Лужний розкаже. Відкрити університет для суспільства, удосконалити та зберегти його цінності. Одні з основних сьогоднішніх завдань, каже новопризначений ректор. І додає, вагомий акцент у виші планують зробити на підготовці висококваліфікованих фахівців медичної галузі. Все-таки ми повинні навчати нових освітніх програм, які зараз розвиваються дуже швидко. Медицина не стоїть на місці. І це не тільки про основні медичні спеціальності, як то хірургія, акушерство, терапія, дерматологія. Але є нові напрямки, це реабілітація, ерготерапія, медична психологія, громадське здоров'я. Саме цим новим галузям освітніх програм ми будемо приділяти особливу увагу. Саме робота зі студентами є одним з основних завдань вишу. Зараз така вимальовується тенденція, що наукою починають цікавитися студенти перших курсів. Нехай ще не в лабораторії, нехай ще не щось таке складне, але вони можуть робити оглядову, пошукову роботу. І ми, власне, це побачили на останній студентській науковій конференції. А ще під час брифінгу обговорили і питання об'єднання університетів. Все-таки освіта медична відрізняється від загальної освіти. Ви бачите, що тут по-іншому ведеться комунікація з лікувальними закладами, зі студентами. Це постійна жива комунікація, яка вимагає іншого підходу до викладання цих дисциплін. Якщо ми будемо сильними, якщо ми будемо мати свій сильний медичний контент, якщо ми будемо мати сильних випускників, ми будемо мати міжнародних партнерів, ми будемо цікаві для регіону, ми будемо самодостатніми, звичайно, мова про наше об'єднання не піде. Як запевняє ректор університету, такі завдання реалізовуватимуть протягом усього терміну його перебування на посаді.